Правий сектор Буковини вимагає узгоджувати нові призначення на ключові посади з народом. Утім, чіткого механізму узгодження людей на посади немає. Такий висновок можна зробити після інтерв'ю із лідером правого сектора на Буковині Володимиром Рясовим. У правого сектора є багато претензій до нових призначень. Зокрема, активісти вимагають негайного звільнення новопризначеного начальника СБУ Чернівецької області Юрія Кіцула. Також вважає, що колишній регіонал Ярослав Кушнірик не може займати посаду секретаря Чернівецької міської ради. Правий сектор вимагає звільнення багаторічного начальника Державтоінспекції Буковини Ігоря Доголіча. Це питання ставили на громадське обговорення з новим керівництвом обласної міліції. Але обговорення не відбулося. На запитання про претензії до нового очільника УМВС області Володимир Арясов відповів. З Зінченком ще поки що недостатньо фактажів. Його просто нам призначили. Хоча люди... Ще до нього претензій немає. Претензії є найголовніше. З нами ніхто не радиться, з громадою. Володимир Рясов прокоментував, чому досі на Буковині немає голови обласної держадміністрації. Кандидатури, які були на устах раніше, не можуть задовольняти Майдан. Зараз це питання стає предметом кулуарних дискусій і різного типу домовленостей. Там йде просто торг. На жаль, там йде просто торг. Там вибивають, пробивають, давлять один одного, торгуються, чимось діляться, чимось... Щось захапують, а так не має бути. Чого цю кандидатуру? Нема достатньо фахівців, які можна було їм запропонувати в області. Чесних, порядних, обговорили 2-3-5 кандидатур, оптимально вибрали, прийняли рішення і запропонували. На жаль, вони бояться цього шляху. Активісти правого сектора зібралися на центральній площі, щоб разом із громадою обговорити питання нових призначень на посади керівників державних органів влади. Утім, час вибраний невдало. Триває робочий день, тож люди не прийшли. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.